Одним місцем набагато стільців сісти нереально. Я знайшла в собі сили залишитись собою. Скільки на рахунку Олі Сумської розбитих сердець? Я ніколи собі не дозволяла якихось пікантних історій. Коли з'явилося це відчуття? Мінімум півгодини, а краще година. Це просто треба трошки закрутити кар'єру акторську. Це моя настояща фамілія. Ольга Сумська і її чоловіки – це просто розрив всіх шаблонів. Мої епізоди пішли в люди. Коли вона поряд, чоловіки затамовують подих, а жінки не можуть відвести очей. Талановита акторка, на рахунку якої десятки нагород та престижних премій. Сьогодні у Валевська шоу заслужена та народна акторка України Ольга Сумська. Заслужена та народна акторка України Ольга Сумська, яку українці полюбили в образі Роксолани. Вона продовжує дивувати різними образами, заколкуючи і далі глядачів у свій талант. Її фільмографія вже давно нараховує більше сотні ролей. За Олею міцно закріпилося звання секс-символу після того, як вона не засоромилася оголити своє тіло на загал. Найкрасивіша акторка України. Її краса зводить з розуму чоловіків, нею захоплює і жінки. Ольга Сумська розриває будь-які шаблони. Після гучного скандалу 20-річної давнини з першим чоловіком зараз грає з ним на одній сцені. Більше того, третім у цій виставі грає її чоловік Віталій Борисюк. Поки жовті ЗМІ порпаються у брудній білизні, сама Оля жартує, що виставу можна було б назвати «Ольга Сумська та її чоловіки». Фанфари. Наталочка. Прекрасна, як сама весна. Вітаю, дорогенька. Вітаю. Вітаю. Рада бачити. Краса. Від краса краси чую. Рада бачити. Навзаєм. Олечка, будь ласка, так, присідай. Залюбки. Я дуже рада тебе бачити. Страшенно, страшенно. А як я рада. Нарешті, Наталочко. Мегаформат. І ти ведуча такого розкішного шоу. Валевське шоу. І це звучить. Олечка, не так давно ми знайомі. Звісно. Ого. Але там є що згадати. Але згадати і завжди є що. Це правда. Лаштунками ми зустрічаємось досить часто. Оля Сумська. Заслужена та народна акторка України. В тебе є нагорода Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Я отримала цю найвищу нагороду від держави у 28 років. Дуже пишалася цим. За роль у нашому першому українському серіалі на той час ми були першопроходцями. «Пастка» за Іваном Яковичем Франко, режисер Олег Бійма, студія «Укртелефільм». Боже, як я цим пишалась. І досі оце відчуття у мене в душі, коли нас нагородили найвищою нагородою разом з моїми колегами, злочин з багатьма невідомими. Отже, якщо ти спитаєш жанр серіалу, хто був перший, то це ми, україномовні, перші серіали. Є чим пишатися. Тому далі вже була спроба ще декількох серіалів. До цього часу ми знімали, скажімо, телевистави, це студія «Укртелефільм». Ну і я розпочала свій творчий шлях саме на цій студії. «Вечори на хуторі біля Диканьки». Отже, це був фактично як повний метр. Формат як для телебачення, так і для кінотеатрів. І про серіали ще не чули нічого.
потім уже багато ролей на студії Довженка, різних, і за характером, і за жанром. Ну, тому... За творчий шлях, напевно, була така особистість, на кого ти рівнялась? Хто це був? Так, звісно, що на батьків. Це моє джерело, це моє натхнення, це мої вчителі в професії актора. Тому бути представницею такої неймовірної, такої щирої, такої відданої своїй професії династії, одній з найвідоміших акторських династій в Україні, династія Сумських, це велика честь. І тому, звісно, так, Боже мій, дякую, сонечко. Ці фото дуже дорогі моєму серцю. Я плачу зараз. Гостю, коли я дивилась інтерв'ю, де ти говориш про батьків, в мене волосся дибки від енергії, від цієї любові такої неабиякої. Дуже часто, густо можна почути акторська династія Сумських. Батько та мати зірки Львівського театру, ви з сестрою Наталою пішли по їх стопах, знімаєтесь в кіно. А бути акторкою – це твоє особисте бажання? Або так склалося, тому що це сім'я акторів все ж таки? Звісно, звісно, і так склалося. І, власне кажучи, я пригадую своє дитинство, яке пройшло за лаштунками Запорізького театру імені Щорса, нині це театр Магара, а народилося фактично за лаштунками Львівського театру імені Марії Заньковецької. І мамочка могла залишити візочок просто у кабінеті головного режисера, тому що Володимир Данченко, худрук театру Марії Заньковецької, на той час міг просто запропонувати, поки Ганна Іванівна молоденька, прекрасна, талановита, Галя Опанасенко, як її звали тоді. Опанасенко, вона, це її перше прізвище, дівоче. Так, це маленька лялюня на фото. І він сам пропонував, Данченко, худрук, Галюню залишай, я понянчу, а ти біжи на репетицію. Яка з таких найцінніших порад, які дали батьки, яку ти почула, як акторське наставлення? Наталочка, найперше – це любов до професії, яку батьки нам прищепили з сестрою, і вона завжди бринить у нашому серці. Що би там не було, ти ніколи не впадав в розпач з приводу того, чи своєю професією я займаюся. От завжди було це відчуття, що ти на своєму місці, що ти займаєшся улюбленою справою. І сьогодні це відчуття тільки збільшилося і примножилося в моїй душі. Тому що ця професія багатогранна, вона невичерпна, і ти можеш завжди сказати своє слово. Хіба що треба просто шукати гарні п'єси, якщо це театр, хороші ролі, і, звісно, якщо це гарні сюжети в кіно. Хоч раз ти припускала, хоч на секундочку, думку, що ти можеш бути не акторкою, а... Ну, можливо, десь себе реалізувати в іншій професії. Були такі думки. І мало хто знає, що я навіть і не хотіла бути з дитинства актрисою. Хоч я свою першу роль зіграла у 5 років. А ким хотіла? Орнітологом. Це наука про птахів. Я захоплювалась несамовито цим. Я хотіла вступати на біофак. От. І хотіла бути викладачем музики по фаху фортепіано, тому що я маю освіту, я закінчила школу музичну, номер один у місті Запоріжжя. Ганна Григорівна, моя прекрасна вчителька по класу фортепіано, і хотіла також піти от саме в цю професію, викладати співи. Потім шалено захоплювалась дизайнерством. От найбільше мене вабила професія дизайнера. Одяг. Саме так. Я малювала скрізь, от, де тільки можна було, на своїх зошитах, навіть на підручниках олівчиком. От те, що мене надихало. Я мріяла одягати акторів, робити костюми для кіно і просто створювати свій одяг.
І ти уявляєш, що ця професія, ну це ж не те, що професія, це якби так гучно прозвучало, але це захоплення втілилося, і ця мрія втілилася в життя вже ось в цьому віці. Ну, рік тому. Саме так. Ти нарешті втілила цю свою я мрію, створила бажання, свою свого життя фактично. Ти створила неймовірну. Так. Але ми про це, звичайно, ну, хотілося б про це поговорити, тому що ці сукні, і цю колекцію, і бренд ти назвала рідним, таким теплим і милим серцю словом. Правда, кожному українцю. Так, от зараз побачимо тебе в сукні. Дякую. Це твоїх фантазій. Це мої музи. Так, це твої музи. Ось, так, і це всі було. Вбрані в сукні з колекції «Рідна». Рідна. Чим ти керувалась, коли ти створювала, яким чином в тебе виникли думки от втілити саме от таку, такі принти, такі кольори використати? Вони всі настільки насичені, соковиті такі наші. Так, це правда. А надихала мене наша геніальна українська художниця Катерина Васильівна Білокур. І коли я відпочивала і була влітку в селі, мене ж батьки завжди віддавали в село. Отже, скажімо, з початку червня, навіть наприкінці травня, мене віддавали в село. Село Верблюшка Кіровоградської області, Новгородківського району. І це звучить гордо для мене, тому що там завжди проходило моє дитинство і до кінця серпня. Без всього цього, що зараз дітей оточує, ніяких соцмереж, ніякого телебачення. Земля, так, полуниці, ягоди, городина, кукурудза. І мене оточувала природа, українська матінка природа. І я бачила ці квіти в городі, на городі моєї бабусі. Я коли вперше побачила ці майори і оці ніжні мальви, і ці троянди, мене це так полонило. Я думаю, Боже, які ж вони прекрасні. І знаєш, моя перша асоціація в дитинстві, коли я в 5-літньому віці приїхала, я ще пам'ятаю, з татом, таточко мене привіз тоді, вперше 5 років, уявляєш собі, із потяга, це Знам'янка, потім Куцовка, станція знаменита. І декілька кілометрів від цієї залізничної станції село Верблюшка. Я пам'ятаю, що вночі ми приїхали, ось зараз, я пам'ятаю цю сцену з мого життя, мізансцену. Тато посадив мене в такий був, знаєш, мотоцикл з коляскою ще. Ну, вони це досі є. Це було за класно. Щастя там прокатати. І їхав накривали попутній, значить, цей мотоцикл. Тато його зупинив, і мене посадили в цю коляску. І гордо, знаєш, вітерець в обличчя, вночі ми їхали. Але, от знаєш, от відчуття, українська ніч, як Гоголь Микола Васильович описував. Та, духмяна українська ніч. І от я досі пам'ятаю цей теплий аромат оцих трав, оцього шаленого повітря українського степу Кіровоградщини. Він у моєму серці. І ось ми заїжджаємо на подвір'я, і я бачу вночі, Наталочко, я бачу ці фіалки, о, оцей колір, я не дарма сьогодні його, оцей костюм одягнула. Це колір мого дитинства, ніжні фіалочки, які бриніли, ось це вони ж вночі розпускаються, а вдень вони закриваються. І вони розповсюджували такий аромат фантастичний. Є ще вечірня красуня, вона такого теж духмяний аромат має, і ввечері взагалі так заповнює все село. І в кожна господиня намагалася посіяти ці вечірню красуню. Так. І вони різнобарвні оці фіалки, які полонили просто цим ароматом. І я зайшла на це подвір'я, і я почула цей божественний, наче хто парфумами напшикав, знаєш? І ти думаєш, Боже, це що це так пахне? Я тоді бачу, вони світяться вночі. І потім всі ці квіти я побачила на картинах Катерини Васильівни Білокур. І я зрозуміла, що я створю свою першу колекцію саме от за мотивами цих картин. І це як і популяризація українського живопису через призму моди. Мені хотілося, щоб про Катерину Васильівну Білокур дізналася якомога більше і молоді, яка сьогодні, можливо, і не знає таких художниць. От. А таким чином,
через сукні таке, хтось щось почує. Таке в мене питання на так. правах реклами, Олечка. Тому що розумієш, от всі твої спогади, вони в тобі. Ти зараз намагалась передати їх, так. наскільки хто має уяву, він собі там представив, як тобі було добре, да, а в когось її немає. Але тим не менш, зараз весна і скоро літо. Де можна придбати твої сукні і скільки приблизно коштує, наприклад, сукня? Якщо дивись, так коротенько. Дорогенька, у мене є своя сторінка, звісно, і в інста, у мене так. доволі багато підписників. Mm-hmm. Є сторіночка рідна від Ольги Сумської, mm-hmm. просто можна туди зазирнути, підписатися. Я все читаю, я сама веду цю сторіночку, всі ціни там виставлені. Вони дуже помірні, тому що це все ж таки авторський принт на шовку. І ну, я приблизно їх... така середня цінова. Ну, найдешевше – це 2500-3 тисячі гривень. Дівчата, терміново заходимо і балуємо себе сукнею від Ольги Сумської. З колекції рідна. Так, я думаю, що ціни доступні. І звісно, що багато хто з наших дизайнерів кажуть, що Олю, для чого ти це робиш? Тому що це, по-перше, фінансово невигідно, а душа просить. Я відшиваю, скажімо, індивідуальні замовлення, їх декілька на місяць. Я не ставлю це поки що на такий широкий загал. Тому що треба набрати команду, треба в це вкластися і серйозно цим жити і займатися. Це просто треба трошки закрутити кар'єру акторську і іншу діяльність і почати займатися ось цим напрямком. Тому що похабцем, Наталечко, ти не зможеш це ось. Ну, я розумію. Це треба тільки цим жити. Одним місцем на багато стільців сісти нереально. Тому але тим не менше, як хобі, як хобі, тому у мене є замовлення, скажімо, зараз з Канади, з Австралії, діаспора цікавиться. Тому що це передусім мистецький проект. Нас дивиться весь світ. Ми в онлайні на весь світ. Так що досі, хто ще не придбав, заходьте на сторіночку до Олі Сумської, а саме на сторіночку рідної, обирайте сукню собі, порадуйте. Дякую, ще раз. Дякую. А Ольга Сумська відома, улюблена мільярдами українська акторка. Але перший твій такий дебют на сцені був ще в 5-річному віці, ти вже про це згадувала, коли ти була маленькою Олечкою. Як ти згадала це? Як це було вперше виходити на сцену? Вистава Дженні Герхард, Теодор Драйзер, один з моїх улюблених письменників, і мені довіряють в 5-літньому віці роль весточки. Велика була? Текст був великий? Доволі, багато доволі. Тексту, так. І я так органічно начебто справилась з цією ролью. Батьки допомагали? По-перше, батьки на сцені, тато в головній ролі, Лестера. І мене це так надихало, і потім я не надто серйозно до цього ставилась. Просто вийшло дитя, по-перше, у мене були проби, і всіх дітей акторів, які тоді були в трупі, їх спробували на сцені, як вони будуть поводитись. От. Чи будуть вони органічні, і чи взагалі зможуть сказати цей текст, і чи буде це прийнятно для вистави. Я пройшла ці проби, мене затвердили. Перші проби в 5-літньому віці, уявляєш? І потім навіть здобула звання найкращої виконавиці цієї ролі. І цей театральний фестиваль на той час проходив в Томську, Новосибірськ, Томськ. Ну, уявляєш, це такі далекі міста ще за радянських часів, коли трупа театру могла гастролювати теренами всього СНД, бувшого Радянського Союзу. І саме там мені вручили цю нагороду за найкраще виконання дитячої ролі, великого ведмедика такого плюшевого, величезний, я досі його зберігаю, і бочоночок алтайського меду. Я відкриваю цей бочоночок, він досі пахне. Що так? означає він досі він пахне? Пахне? Бочоночок? Так, ну мед, ну, мед ми вже з'їли. Так, але аромат бочоночок... залишився. Я зрозуміла. Але я так розумію, що ти збираєш артефакти по життю. Ну, їх не багато. Ну, так, ти собі такі якісь знакові речі залишаєш. Звісно. Я тобі хочу сказати, що з такими переїздами, з таким насиченим, перенасиченим, дуже насиченим життям, це досить і досить непросто. Ну, як це я могла цього ведмедика не зберегти? Великий, жовтий ведмедик. І в мене ще є фото, коли ми поверталися з Новосибірську і Томську літаком, і виходить трупа, славетна трупа театру імені Щорса.
тоді з літака, і є фото, коли ми стоїмо, і я з цим ведмедиком. Ну як, це мої спогади. Перша це моя душа, звісно, і я цим дуже пишалась. Дебют в тебе був в 5-річному віці, а коли ти відчула по-справжньому себе акторкою? Можливо, це було в якомусь більш старшому, такому зрілому віці? Чи, або, можливо, після якоїсь конкретної ролі? Коли? Коли з'явилося це відчуття прям? Ну, а дебют в кіно відбувся у 16-літньому віці. Я не можу сказати, що я на 100% відчула себе актрисою, тому що так, це от якраз роль гречанки, одна з моїх улюблених, Софія Миколаївна Середа. Я не згадала прізвище. І тому, коли мене затвердили, це було таким щастям. І на майданчик мене на проби привела моя сестра Наталія Вячеславівна. Вона запропонувала мене режисерові Юрій Ткаченко, наш відомий український режисер, який побачив мене і одразу затвердив, невеличкі були проби, в садочку, легендарний садок біля студії «Укртелефільм». І досі ці яблуні там квітнуть. Там яблуні, грушки. Ти і, слава Богу, що цей сад є. От є у нас сад Олександра Довженка біля студії Довженка, і є садок біля «Укртелефільму». Вони знакові. Їх просто, знаєте, як артефакт, їх не можна, Боже, борони пиляти, тому що це історія українського кінематографу. Мене одразу Юрій Ткаченко затвердив на роль панночки, музи і доньки сотника, партнери, уяви собі, Федір Миколаївич Стригун, грав мого батька, провідний актор театру імені Марії Заньковецької, Олег Іванович Янковський, який грав прообраз Гоголя. І я молоденька, недосвідчена. Тому оце відчуття, що це дійсно моя професія, воно приходить зненацька, потім знов зникає, тому що це апарат акторський. І чим більше ти граєш, чим більше ти знаходишся на знімальному майданчику, тим ти впевненіший в своїй професії. І навіть скажу тобі, коли досвідчений актор довго не грає і довго не виходить на сцену або на знімальний майданчик, він трошки втрачає оцей фах. Ну це як, я не знаю, це апарат, який, скажімо, ти не говориш довго англійською, та? Ти от вивчив, а тоді знов не говориш. І ти забуваєш, що тобі знов треба попасти в це середовище для того, щоб відчути оцей вогник. І щоб пішло це, ти почала говорити. Так само і акторський апарат, він має постійно бути у формі і постійно працювати. Ти згадала, все ж таки хочу повернутися до серіалу «Гречанка». Так. Ти про нього згадувала, там в тебе був образ Софії Миколаївни. Софія Миколаївна. Середи. І серед твоїх ролей є така тенденція, що образи, які ти зазвичай граєш, це образи вольових жінок, самодостатніх, незалежних, таких собі, ну, можна навіть висловитися таким словом «стерви». Отаке стерво. Отаке стерво. Чи є в образі щось, що перекликається з тобою внутрішньо? Ну, звісно, що я зовсім інша. І Софія Миколаївна Середа – це така, знаєш, бізнес-леді, яка підкорює все навколо. Але я насичувала її просто своєю силою. Мені приємно було бути сильною на майданчику, і ця роль відкриває якісь нові можливості в тобі, як в жінці. Тому я ніколи не була ще бізнес-леді. І тут раптом, протягом декількох місяців, ти граєш таку успішну, розкішну жінку. Звісно, що я не така жорстока і не така божевільна, як вона. От, і я така більш м'яка, і я абсолютно нормальна в цьому аспекті. Тому що ті вчинки, які вона робила по життю, ну, не піддаються здоровому глузду. Але мені дуже цікаво грати ось таких сильних, прекрасних вольових жінок. Тому що там є що грати. Це є характер. А які не подобаються ролі грати? Є що, щоб ніколи не зіграла? Ні за нема які? Таких. Нема. Так. Я готова перетілитись, Наталю. Ну, ти знаєш, коли мені Семен Горов запропонував зіграти пліткарку разом з Данилко, я одягнула хусточку, травушку. Да, отут за вуха наклеїли ніс мені з гумозу і зробили оченятка такі невеличкі.
І знаєш, от вхопив зерно ролі, так? Я думаю, в чому зерно? Наділа цю хустку, чогось не вистачає. Так, хожу, бачу, троянда лежить. Така величезна, шикарна троянда. І я такий прямо на хустку ляп. І потім Андрій Данилко собі... Пришпандорила. Ну, як... І дивись, і ти бачиш, читаєш мої думки. Пришпандорила цю троянду. І така, знаєш, Оля, пліткарка. Ну, він же мене називав Оля. То що ти брежеш ночі на мосту стоя? Що ти там рибу ловила? Рибу ловив. Отаке. І, до речі, це ж все імпровізація. Фактично, половину текстів – це наша імпровізація з Андрієм. І була бійка, яку потім чомусь Шкода. Вирізали, Боже, не взяли. Ти це і... пам'ятаєш? Я просто розумію, що за кадром залишається ще дуже багато всього. І Семен мені і сказав би... тоді. Семен Горов. Хоча б її пустили потім в титрах, розумієш, віконечко, як тому що ми там лупашимо одне одного. І мені Семен тоді сказав: Олю, як я шкодую, що я вирізав. Я думаю, треба повторити. Обов'язково. І потім цю троянду взяв на озброєння Андрій. Андрій Данилко. І виходив ще до зірки, до епохи з зіркою, він виходив з цією червоною такою. Саме так. Йому нічого не шкода. Це геніальна людина, тому... Я не можу не спитати про найуспішнішу, напевно, твою роль в одноіменному серіалі «Роксолана». Саме цю роль називають тією, що принесла тобі популярність. Нереально, шалену популярність. Тебе впізнавати почали скрізь і усюди. Як ти вважаєш, це був дійсно той пік, коли запалилась... зірка Ольга Сумська? Саме так. На другий день після показу першої серії, Наталю, я виходжу на вулицю і я чую, ідуть люди, і з того боку тротуару: «Роксолано, доброго дня!» І я зрозуміла, що глядачі полюбили мою Роксолану. І це дорогого варте. От, знаєш, ніякі тортури, яких ми зазнали під час зйомок, у нас був шалено маленький бюджет. Ми сиділи без грошей, ми робили якісь перерви, шукали, можливо, якогось кошторису, і нам допомагали певні люди. Але коли серіал вийшов на екрани, у Т1, тоді це так називалось, Боже мій, це сталося. От розумієш, що це сталося? Тому що глядач міг не сприйняти, але він полюбив Роксолану, Султана. І та популярність, яка вибухнула просто, вона заполонила все в моєму житті. І я просто, ти знаєш, я знайшла в собі сили залишитись собою за певних обставин. Тому що багато хто з акторів, коли стають відомими, одягають корону і їх не впізнати. З ними неможливо балакати ні про що, тому що стіна перед тобою. І ми всі зберегли оцю людяність, оцю щирість. І от скільки я буду працювати, скільки буду жити, я буду дякувати Борису Нєбірідзе, нашому режисеру-постановнику. Ну, найперше за це, за що, так? За те, що він повірив і довірив мені цю роль. Він міг взяти кого завгодно, а проби проходило більше 100 претендентів. Так. З різних куточків. І ти була крайньою, фактично. Найостаннішою. Оля, мені здається, я так, знаєш, я так собі аналізувала, коли готувалась до нашого інтерв'ю, що ти народжена під щасливою зіркою. В 5 я років вдячна. Отримати нагороду. Потім ця роль, ти була крайньою в пробах. І так по життю. Дуже часто густо відслідковується, що незважаючи ні на що, обставини так чи інакше, навіть якщо вони не дуже приємні для тебе спочатку, вони обертаються для тебе найкращим чином. Я хочу сказати, що я бачу перед собою неперевершено гарну, вродливу жінку. Дякую. Але в одному інтерв'ю ти сказала, що у дитинстві ти була схожа на гидке качення. Так. Чому ти так думала? Так, який момент в тебе склалася така думка про себе, чому ти так тоді в дитинстві вважала? Так і було. Так і було, тому що таке гидке качення. От, я пригадую, як я соромилась своїх окулярів, найвище в класі. Я навіть свого зросту соромилась. Тому що 1,78 м, а всі маленькі, і я отак от
знаєш, стояла трошки згорбившись. Булінг був? Тобто діти ще сказали, обзивали. Що... Як же? Це ми не знали, що сьогодні це ж називається булінгом. А тоді це просто знущання і певна річ, оті окулярики тільки що мелькнули на фото. Ну такі. Я їх дуже-дуже соромилася. Це сьогодні це наймодніша оправа, а-ля Джонні Депп. А тоді... А в Україні а-ля Оля Сумська в дитинстві. Ну, це сьогодні просто, я дивлюсь, думаю, боже. Що казали однолітки? Що завгодно. Вони знущались трошки іноді, знаєш, що я така висока, незграбна, і що дівчата вже були, от будеш сміятися, з формами, а я ще трошки така... Ну, трошки... Трошки... Без форм. Так, без форм. Ну, ще не сформувалася, от і все. Так, сформувалась просто пізніше, десь років 15 вже почала розквітати. І я просто дивлюсь на себе, на цих фото шкільних. Стоять мої дівчата на підборах, шикарні такі. Розкрилися бутони. Так, вже. Бутони вже порозкривались і вже квітнуть, аж пахнуть, ти розумієш? А я ще така згорблена, як батько казав, кочерга. Тато ну, він називав... люблячи це казав. Люблячи. А в школі що, не добирали? Свій? Не добирали. І по-перше, це по-перше, да? А по-друге, як казав наш президент, один з президентів, да? А, і були ще, от як ти кажеш, булінг, да? Такі знущання з того приводу, що я донька народних артистів. Угу. Тобто є... Ну, це заздрість. Проста людська жаба. Да, да, да. Є українська така... наша да, жаба. Да, да. Таке ставлення. Успіх не прощають. І, не прощають. І у деяких вчителів, які були трошки, знаєш, передвзяті якби, до вставлені до мене. От. Але менше з тим. Менше з тим. Гидке качення, я пам'ятаю, що десь в 14-15 років почало дорослішати. І коли я прийшла в театральний інститут, мені педагоги мої сказали, що зріст – це прекрасно, і що є фактура, і що є голос, і є, є оця от, знаєш, харизма, як сьогодні це називають, а просто є акторські здібності. І я це довела. От тоді вже почали розкриватися крила. Ольга Сумська є ще й секс-символом України. Олечка, твоє відношення до такого звання. Я особисто, ще коли починала свій шлях, я бачила цю екранізацію, де ти була оповненою. І не одна екранізація. Ти була і є секс-символом України. Як ти до цього відносишся? Ти знаєш, ну були чудові фільми, де я з'являлася оголеною. Це до речі, шикарні, я психанула, як то кажуть, Наталю вже якраз у 50-літньому віці. Це ейджинг. Ну, як так. Правильно цей проект? Антиейджизм. Так. А там є фото для відомого нашого видання. Я вперше знялася саме в такій фотосесії. Ну, не назвеш це ню, Боже збав. Там все благородно, все чинно, як то кажуть. І в кіно дійсно мені є що згадати, тому що були сцени, де це було виправдано за драматургією, за сценарієм. Що було з чоловіками такі... після цього? Це ж тоді час не інтернету, всі дивились кіно. Та, звісно, звісно. І я собі уявляю реакцію просто. Сьогодні можна все прогуглити, натискати. Ось так, а тоді, коли побачили, це ж було, ну це ж звісно. Часи були які? Ну, були прихильники, типу, писали цензури, листи. Моралі, та, того, звісно, цього. Звісно. І прихильники, напевно, просто обірвали тобі. Обривали телефони, їх ще не було, домашні. Чекали мене під дверима і біля театру пильнували. Добре, що у мене були гарні захисники. От, і мій перший чоловік якимось чином відштовхував, чистив поле. І мій Віталічок теж, йому продовжує, нелегко, напевно, йому нелегко було, тому що ті ролі, які випали на мою долю, якраз на той період ми тільки-но покохали одне одного. І якраз, до речі, от ти питаєш щодо секс-символу і цього жанру. І він закохався, ти якщо би спитала його, от коли, каже, Олю, я закохався в тебе, коли ти вийшла на сцену, і там була мізансцена, коли я знімаю свою білизну, верхню частину,
Він грає нареченого, я наречену, а Паперний грає коханця. Ну це зараз, вистава... це ось на 8 березня ви грали. Та ні, це вже інше, а тут була вистава «Криваве весілля». Ага. Ну просто так склалося, що обох чоловіків я зустріла на сцені театру імені Лесі Українки. Так доля розпорядилась. І він каже, я за мізансценою, я підходжу тебе, ось так обіймаю за груди, я так доторкнувся і збожеволів. І я зрозумів, що я закохався назавжди. Тому ось такі спогади чудові. І бачиш, сьогодні ми разом на сцені, знову ж таки, з Євгеном Васильовичем. Театр нас примирив. І це є такий творчий, класний тандем, який і до сьогоднішній, який по сьогоднішній день цікавий глядачеві. Оля, ти розбивала серця чоловіка? Ти знаєш, залицялись. Скільки на рахунку Олі Сумської розбитих сердець? Небагато, сонечко, і взагалі може й нема. Скільки нема? Справа в тому, що жінка, яка спроможна розбити серце чоловіка, ну це жорстока жінка. Тому що розбити і піти далі. Ну, ми не вимушено інколи це робимо. Ну, я навіть не знаю, скільки їх, цих закоханих. Я можу тільки здогадуватись. А пишуть зараз? Повсякчас, до речі, я отримую ці коментарі, що я там в дитинстві був у вас закоханий шалено. Або мої однолітки. Я кажу, ну і чудово. Я дуже рада, якщо я вас надихала і стимулювала. Віталій навіть казав в одному з інтерв'ю, що деякі можновладці дозволяли собі, як то кажуть, у сміливому стані розпускати руки. І він ледь не набив комусь там пику. Боронив. Боронив тебе по повній програмі. Було таке? Наталочка, ну я думаю, що і в тебе є такі випадки, тому що ми представники шоу-бізнесу. Ми актриси, ти співачка, і ти можеш просто згадати, що такі випробування випадають на долю в українських актрис, і це невід'ємна частина їхнього театрального і кіножиття, і також існування в просторі шоу-бізнесу. Ну тепер вже так, на жаль. Саме так. Чи радість, чи на це жаль. Це все почуття міри і твоя відповідальність. Тобто, якщо сьогодні там, скажімо, закликають і закидають деякі речі, що там колись хтось залицявся до тієї чи іншої актриси там, чи співачки, і тільки зараз вона спромоглася виставити рахунок, подати до суду, а колись там ледве не зґвалтував там, чи бодай безпосередньо. Це вже неможливо. Я кажу, люди добрі. А чому ж ти раніше не позивалася? Чому тільки зараз ти про це згадала? Ну, тоді це не актуально, напевно, це, було. Це відчуття, і це відчуття відповідальності і самої жінки, і почуття міри, і та межа, яку ти перетинаєш. Отже, якщо ти дозволяєш це зробити, звісно, що це йде на широкий загал, і потім журналісти пліткують і про тебе пишуть. Я ніколи собі не дозволяла якихось пікантних історій, ні на кіномайданчику, ні в театрі. Найгучніший роман, який досі обговорюють, це наш роман з Віталіком Борисюком, коли я ще була за папером. Ви, до речі, 25, більше 25 років разом, так? Так. І скажи, будь ласка, в цьому році на срібне весілля. Єдина тема, яку полюбляє жовта преса і мусолить вже стільки років, так, це твій перший шлюб. Пройшло вже більше 20 років, а вони досі згадують. Новини досі з'являються. Причому такі заголовки обирають, не добираючи слів. Не добираючи. О, зараз ми подивимося, що пишуть, не дає ця тема спокою. Не хотілося б тобі особисто сказати досить вже змій, щоб так, що це змінить? Поставити крапку вже нарешті в цьому
сказати... Ти знаєш, хай пліткують. Тому що ми сьогодні навіть на цій темі гастролюємо з нашою виставою. Свого роду піар. Це чудовий піар, і глядачі як це наліпив, вона полетіла. Так? Ольга Сумська зізнала, чому пішла від чоловіка, рахувала та-та-та. Це просто жах. Жах, але що поробиш? Коли ми виходимо втрьох на сцену, глядачі збираються та, і аплодують нам, і думають, а як же ж таки вони вживаються? Розумієш, це просто ламає всі стереотипи, так. Тим більше нашого слов'янського мислення. В нас саме так, якщо зібрали речі, розійшлися, по-любому побили горшки і не залишилися ні то, що приятелями, ні друзями, ні ким. Тримаються осторонь багато років. А ви все ж таки, мало того, що примирилися, ви ще в одному спектаклі граєте. Саме так. І не в одному. Як таке сталося? Це пропозиція Євгена Васильовича. Він мудра людина і вже як худрук нашої антрепризної такої чудової місії, от, і нести добре і вічне. Мені здається, що цей тандем дуже цікавий. Ну, подивіться, ну ми ж гармонійно виглядаємо. На сцені однозначно ролі у п'єсі Бенедетті «Сублімація любові», вони просто написані для нас. Ольга для нашого тріо. І чоловіки – це просто розрив всіх шаблонів. Саме так. І одна моя прихильниця радила нам переназвати п'єсу, переінатити як? Назву. Я і мої чоловіки. Я думаю, це можна додатково десь там дописати. Як варіант. І почати новий тур, новий вимір. Рефреш. Саме так. Добре. Дивлячись на твою родину, на твої відносини з чоловіком, впродовж кількох років ви бережете ось цей запал, незважаючи на ті випробування з однієї сторони, з другої, всіляке було, ти про це говорила в інтерв'ю на День закоханих цьогоріч. У своєму пості ти написала, що все почалося 30 років тому з шоколадного серця. Що ти мала на увазі? Ну, це така легендарна історія, і мені здається, що хто цікавиться моєю біографією... Ось пост, Вінниця, зустрічайся, спілкуємо з вами. Так, Детроа. Та-та-та-та, так це. Акторське Детроа. Так от, це «Шоколадне серце» мене вразило на той час, і я зрозуміла, що це серйозні наміри з боку Віталія, тому що просто так власноруч вилити серце і там ще й записку всередину покласти якимось чином, замаскувати. І ось він знову мені подарував це шоколадне серце. Ну, це найдорожче, що може бути. І ніякі дорогі подарунки, вони не можуть порівнятися з цим романтичним шоколадним серцем, який завжди буде полонити моє серце. Серце-серце, да? Тому що він знав, куди потрапити. Це було так, коли, ну, хто може не чув, да? Для тих, хто ще не знає цю романтичну історію, ми якраз були призначені на ролі закоханих у мюзиклі «Кандід» за Бернстайном і за Вольтером. І це один з, фактично, перший мюзикл на теренах України, такого масштабу в театрі імені Лесі Українки. Я тільки народила дитину, дитині було тоді Тонічці 7 місяців, отже Євген Васильович нянчив Тоню, я бігала на репетиції і потрапила в таку халепу, ну, вірніше, як сьогодні, не можу так це сказати. Я просто закохалась, нас об'єднали, чомусь отак Всевишній розпорядився, що саме з Віталіком я почала ці репетиції. І це енергетика, це хімія, ну, називайте це як завгодно. У нас унікально зливаються голоси. Ми співали найскладніші багатоголосся Бернстайна. Бернстайн, ти уявляєш, який це рівень? Співати Бернстайна на той час, це 91-й рік. І ось так дорепетирувались. Ми зрозуміли, що закохані, і одного разу на День Святого Валентина, і тоді ще не було цього свята. Це один з перших свят Валентина, які ми почали святкувати, і ми не знали, що це, як це святкувати, якось дивно і по-новому звучить. Я заходжу в гримерку і бачу на столику гримувальному лежить шоколадне сердечко. Я його розкриваю, всередині записка, і там слова «Льолька, приходь завтра об 11 на репетицію, я з'їм тебе, як ти цей шоколад».
Це він так називає? Льолька. Так. Посейдень, так, коли гарний настрій. Вітасік, Льолька. Ну, слухай, я завжди кажу, Наталочко, у кожної родини є свій штрих-код. Однозначно. Так, оце як пишуть штрих-код так, країни, так? Так? Оце так. У родини у кожної цей код є. Своя мова пташина. Ніжність. Ніжність. Ось це пташина мова. Як от дві пташечки зустрічаються, тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. І оце вони знаходять спільну мову. Свій світ ароматів. Це хімічна сполука, яка тебе бентежить. І ти не можеш без цього. І це твоя потяг людина. І магнетизм одне до одного. І духовна близькість. Mm-hmm. Не тільки фізична, духовна. Ну, однозначно. Я впевнена, що ваша пара, вона була... Ну, напевно, ви один для одного створені були. На небесах так вирішили від самого початку. Ви навіть схожі, якщо подивитись на всі світлини, ви схожі. А ваша історія з самого початку – це історія, що тягне на роман в декількох томах. Справжній любовний трикутник Євген, твій перший чоловік, в одному з інтерв'ю зізнався, що з самого початку бачив залицяння зі сторони Віталіка до тебе, розповів про розмову з ним, що він мав розмову, що він погрожував, що якщо щось несерйозне, що він вб'є його. З оглядом на все, що було, все, що є зараз, є щось, про що ти жалкуєш? Або, можливо, хочеш виправити, трішечки би по-іншому зробила би. А що ти зробиш, Наталю, коли ти закохалась і тебе несе цей вир почуттів, штормить 9 балів, як ото, 9-й вал, як у Айвазовського. І ти не можеш це зупинити. Це шалена пристрасть, така, знаєш, яка заполоняє всю тебе. Ти гориш всередині, і зовні очі горять, і всі це бачать. Ви... Що Віталік, що я. Тому ми тоді закохались. І ми не думали про наслідки. Ми не думали, що комусь боляче. А боляче було Євгену Васильовичу. І я, звісно, знала, який цей біль, страшний, пекучий біль, якого він зазнав. Розбили серце. Так, оце ти питала про розбите серце. І це серце розбите на той час було у Євгена Васильовича. Тому, якщо можна, хай мене вибачить, дорогенькі, ми сьогодні залагодили всі гострі кути, ми сьогодні працюємо разом, і дай Боже здоров'я всім нам, і далі виходити на цю сцену прекрасну, в усіх, так мовити, куточках України нас радо приймають. Це велика мудрість. Саме так. І от з цього треба... і попросити вибачення за те, що зроблено тоді, ну, це... Обставини, до яких вплинути ніхто не може. У мене, це, до речі, душа є, до душі. У мене є лист від Євгена Васильовича. Далі не знаю. Хай мене теж вибачить, але що це... там написано? О, Євген Васильович колись грав Чацького в «Горі от ума». Ну, от прям дослівно, хоча б ні, це написано, хоча б сонечко, це написано віршами. Він сам склав цей монолог, болючий монолог, Євгена дефіс Чацького, якого він грав, неймовірно. На той час він просто був одним з кращих виконавців цієї ролі. І я зберігаю цей лист. Я розумію, що там і сльози його, і його біль. І нехай це такі артефакти, це певні такі спогади, які потім будуть згадувати наші діти, будуть гортати, дивитись цей архів і казати: «О! Які пристрасті кипіли в родині!» Це правда. Це прекрасно, що ти зберігаєш ведмедика, цей так? лист. Нехай... Ольга Сумська, незважаючи на обставини, на другий шлюб, залишаєшся все одно ти Ольгою Сумською, не Борисюк. Чи все ж таки ти змінила прізвище, а для сцени залишаєшся Сумською? Справа в тому, що я стала відомою артисткою саме з прізвищем Сумська. І дехто, до речі, я пам'ятаю, коли ми знімались разом з Арменом Борисовичем Джигарханяном, я грала його дружину у фільмі Андрія Бенкендорфа «Декілька історій про кохання». І в мене якраз там були дуже пікантні політичні сцени, і ми були першопроходцями в цьому жанрі. Це фактично перший і допоки останній еротичний фільм, ну,
з такими неймовірними пікантними сценами на майданчику. І він мені тоді казав, що Ольчка, псевдонім. Я чувствую, що це псевдонім. Я кажу, ні, Армена Борисовича, це моя настояща фамілія. І я цим дуже пишаюся, тому що вона гучна, це прізвище мого тата і це моє коріння. Всі думають, що я Сум. Ні, я родом, я народилась у Львові, тато з Кіровоградщини, Кропивниччини нашої, мамочка з Київщини, село Катюжанка. Тому у мене є декілька батьківщин. Отже, Львів, Запоріжжя, де я виростала, і де я формувалася як підліток, як особистість, да, і де я, ну, знаєш, це театр, це моє життя. І це є Полтава, ну і потім вже Київ. Тому ось декілька моїх рідних, звісно ж, Верблюшка. Ну, звісно ж, як же ж без рідненької Верблюшки. І тому прізвище Сумська, з нього я починала, я... Вже в 16 років титрувалася в фільмах як Ольга Сумська. І, звісно, коли я вийшла заміж за Євгена, ну який сенс змінювати на Паперна? А потім знову ж таки змінювати на Борисюк. Ну це було б дивно. Ви стільки років з Віталієм. Скажи, будь ласка, чи виникала у вас з Віталієм думка про те, щоб повторити весільні клятви? Зараз це дуже актуальна тема, і я думаю, що вся країна спостерігала би за цим моментом, якби Віталій Борисюк і Ольга Сумська повторювали би клятви. Я думаю, всі би ревіли, як белуги. У вас чого тільки не було на життєвому шляху. Тим більше, що ці клятви ми не сказали ще одне одному. У нас не було вінчання. І якщо так Господь дасть сили, здоров'я, так мовити, і такі будуть обставини, що ми зможемо це зробити, і таке дійство для нас обох передусім. Звісно, що це дуже інтимно має бути, але якщо, як ти кажеш, країна чекає, я подумаю. Тому Олечка, що гряде дата. Чекає, повір. Так. Наші батьки з Наталкою, В'ячеслав Гнатович і Ганна Іванівна, вони зіграли срібне весілля, перше весілля, його фактично не було, воно було дуже скромне на той час, і потім золоте. І, Боже мій, коли тато цілує мамочку, разом 50 років, це такі сльози, це така глибина, і це таке справжнє щире почуття, яке об'єднало. У тебе дуже багато граней. Ти настільки багатогранна. Ти і в онлайні весь час висвітлюєш свої кроки, куди ти рухаєшся, що ти робиш, який в тебе перенасичений графік, скільки в тебе проєктів. Тут ти тут, то там, то зйомки, то антрепризи, то ти випустила лінійку одягу, написала книгу, тут ти ведеш, навіть дві, тут ти ведеш кулінарне шоу разом з Віталіком. Я не знаю, ти просто настільки активна, як, напевно, не активний ніхто в нашій країні за акторських, представників акторської професії. Мої колеги є такі. Є у Ольги Сумської, я знаю, щоденно. Де ти так. Все занотовуєш? Ти тільки що бачила його залишки. Я бачила, тобі навіть спеціально підсвічувала. Я не дивилася, що там записано, тому що є етика. Але мені так кортіло. Ти могла би поділитися з нашими глядачами, що ти там занотовуєш? От, наприклад, день, от швиденько. Все абсолютно. Що там твої думки? Так. Що ти там пишеш? Думки повсякчас. Думки повсякчас я записую. Це хороше таке, значить, започаткування, тому що якась десь цитата, афоризм я ідеї записую, і мені це подобається, мене це надихає. Ну, яка цитата? Але план це настанова мого батька. В'ячеслав Натович тебе завжди вчив. Казав: "Доця, який план?" І мене це так надихає і по сей день. Я маю його скласти. Ти, коли пишеш, ти певною частиною візуалізуєш і матеріалізуєш потім всі ці події.
Ну, ми це бачимо. Саме так. Тому як, ну, як я просто інколи зустрічаю колег, у яких нічого абсолютно, ніяких планів, вони живуть. А як ти все це пам'ятаєш? Це нереально. Так, каже, тримаю. Так, хоча б вивантажити з голови на папір вже легше. Звісно, звісно. І коли ти все це записав, ти йдеш за цим планом, ти ведеш свій графік особисто, я хочу зауважити, тому що у декількох, ну, мої якісь друзі і колеги мають помічників, і вони ведуть цей план як директори, як асистенти, як помічники. Мене це дратує. Я повинна сама все скласти і контролювати все сама. Яке твоє життєве кредо? Любити життя. І в мене є. У всіх його проявах. Це мамочкине. Та, і вона мені передала це. В мене є такий бліц. Запитання, на які треба буде відповідати швидесенько, не задумуючись. От так. Що перше тобі прийшло на думку, те й казав. Озвучу, будь ласочка. Отже, ти готова? Так. Чого ніколи не пробачиш? Жорстокості. За що соромно Ользі Сумській? Тут одним словом не скажеш. Трошки є, але не надто. Повір, не надто. Я така людина щира, відкрита по життю. Окрім червоного графіну, що ще ви побили у сварках з Віталієм? Червоний графін – це чеський кришталь, яку мені дуже шкода. Ні, що ще побили? Ні, от більше графінів ми не били. Але ми дуже емоційні, обидва. І сваримось, а потім так солодко миримось. Чому тобі немає рівних? В організації. Всього, що мене оточує. Хто ти по гороскопу? Левиця. Левиця. Найкращий відпочинок для Ольги Сумської – це? В родинному колі, за сімейним столом, зібратися, підняти келихи за здоров'я кожного в нашій родині. Або на морі. Але все одно мені хочеться схопити Віталіка за руку і поділитися враженнями. От тільки вдвох або от з донечками – це щастя. Кохання – це? Це поезія, це досвід, це математика. Червоне або біле вино? Червоне. А біле теж люблю. Під рибку. А червоне під м'ясце або просто з сирочком. Шарман. Чи зробила б ти собі пластичну операцію? Боюся страшенно цього. Якщо так, то яку? На майбутнє. Та. Я думаю, що на той час наші косметичні, так мовити, світила вже будуть робити це без хірургії. Тобто косметологія рухається вперед. Твоя найулюбленіша роль? От знаєш, все ж таки, все одно не можна визначити одну роль. Але найдорожча – це панночка у вечорах на хуторі біля Диканьки. Тому що це початок мого творчого шляху. А яку ти вважаєш найбільш невдалою ролью? Я не можу сказати, що за якісь ролі мені соромно. Ні-ні-ні. Я завжди дуже відповідально ставлюся до будь-яких навіть незначних ролей і епізодиків. Тому що навіть мої епізоди пішли в люди. І сьогодні ми їх бачимо. Невеличкий епізодик, пліткарка разом з Андрюшею цьому свідчення. На думку Ольги Сумської, скільки треба бігати щодня, щоб бути в формі? Мінімум півгодини. Є. Краса чи розум? Година. Краса чи розум? І розум, і краса. В чому сила жінки? В мудрості. Жінка має вміти все осмислити. Терпіння, я думаю. Мудра, терпляча, осяйна, неймовірно ніжна і чуттєва, тепла і глибока. У всіх розуміннях цього слова, високодуховна і дякую. Настільки тонко відчуваюча життя і людей, любляча професію і людей, знову ж таки. Дякую.
Ольга Сумська. На цьому ми не прощаємось, тому що Олечки є подарунок. В нас в рамках програми. У нас в рамках програми є така традиція так. дарувати всім, хто гарно відкоментує, задасть дуже красиве, правильне або дуже цікаве запитання, нестандартне. Так. Від гостя, ну, якусь приємність якусь. Що ми можемо, подарувати? Наживо в Зумі зустріч. Я готова поспілкуватися і, можливо, дати якусь мудру пораду. Так що вперед! Я готова. Будьте активними! Дякую. Я надзвичайно вдячна тобі за цю розмову, за щирість, за те, що знайшла час у своєму мега-щільному графіку. Спасибо. Ти виглядаєш неймовірно. Дякую. Я тобі бажаю безліч цікавих ролей, бути завжди затребуваною, улюбленою. А ти є такою. Нехай це ніколи не закінчується. Оця любов так. до твоєї персони. Щоб був хороший ритм творчий. Так. Це хай нас, буде так. Це і... нас тримає в хорошій формі. І благополуччя твоїй родині. Це була Валевська шоу та неперевершена Ольга Сумська. Дивіться кожної неділі о 20:00 на каналі «Правда тут».